Підступні, цинічні, втираються у довіру і роблять усе можливе, аби розвести своїх жертв на гроші. Мова про шахраїв, які ніколи не сплять і вигадують все нові схеми, аби збагатитися за чужий рахунок. Сьогодні я розкажу вам далеко не про одну оборудку шахраїв, і, можливо, мої історії допоможуть комусь уникнути неприємних ситуацій. Розпочну з підступних акторів, які самі з Молдови мешкали в Одесі, а розводили літніх людей у столиці. Отже, увага на екран. А це треба обов'язково? Так я говорю, що треба. Цей квартет затримали у Києві ще в листопаді минулого року. І от тепер правоохоронці завершили слідство і направили обвинувальний акт до суду. Дії зловмисників кваліфіковано за ознаками статті 190 частини 2 шахрайство, вчинене повторною групою осіб, а також за ознаками частини 3 і 4 статті 186 грабіж. Чому грабіж? Тому що у деяких випадках потерпілі відразу розуміли, що мають справу з шахраями, висловлювали своє невдоволення, в результаті чого зловмисники виривали у них з рук грошові кошти та зникали. Виривали гроші та зникали – це м'яко сказано. Якщо схема шахраїв зривалась і пенсіонери зрозуміли щось неладне, одна з жінок їх била, а інша нишпорила в оселі та забирала усі цінні речі. Що ж до самої схеми бандитів, вони завчасно телефонували літнім людям, представлялись працівниками соціальних служб, казали, що в країні триває грошова реформа, і пропонували замінити банкноти старого зразка на нові гроші. Потім вирушали у гості до пенсіонерів. Дивіться, пачки новеньких купюр начебто тільки з банку, а насправді все це – звичайні календарики, сувеніри. От і виходить, у літніх людей забирали їхні заощадження, а залишали кольорові папірці. А тепер розкажу про аферу на мільйон. Приблизно таку суму видурив також у літньої пані вже ось цей чоловік з Миколаєва. Треба віддати належне правоохоронцям, які дуже швидко та оперативно затримали шахрая. Та про це трохи згодом. Зараз безпосередньо про схему пройдисвіда. Вона всім відома та чомусь досі дієва. Чоловік серед ночі зателефонував своїй жертві і пробубонів у слухавку щось на кшталт «Ваша донька потрапила в ДТП, є потерпілі. Якщо хочете врятувати дитину, домовляйтесь за гроші зі слідчим». Ось його номер. Перелякана пані швиденько перетелефонувала псевдослідчому і домовилась про зустріч. З собою взяла усі свої заощадження. Небагато немало – 26 тисяч доларів і ще майже 6 тисяч євро позичила у сусідки. Гроші передала власноруч аферистові та написала розписку, що робить це добровільно, не маючи жодних претензій. Тільки після цього пенсіонерка зателефонувала доньці, щоб повідомити, що зробила усе, аби її врятувати. Яке ж було здивування жінки, коли вона почула, що з донькою все гаразд. Лише після розмови із донькою жінка усвідомила, що її ошукали. Звісно, зателефонувала вже справжнім правоохоронцям, і вони цього разу дуже оперативно відшукали шахрая. Вказана особа раніше судима за вчинення майнових злочинів. При собі у злочинця було вилучено грошові кошти, які належали потерпілій. В поліції вкотре застерігають та нагадують елементарне правило, щоб вберегтись від цієї афери. Одразу після розмови із шахраєм наберіть близьку людину. Швидше за все, із нею все гаразд, і вона просто спить у себе вдома. І наостанок розкажу про інтернет-аферу на Сумщині. Там шахрай ошукав 20-річного хлопця і фактично залишив парубка без подарунку на день народження. Батьки подарували хлопцю гроші – 17 тисяч гривень, бо парубок мріяв про мотоцикл. Омріяний байк іменинник почав шукати на сайті оголошень і врешті знайшов дуже вигідну пропозицію. Головна умова продавця – внести аванс – кілька тисяч гривень. Хлопчина перерахував гроші і отримав підтвердження від представників пошти, що його посилка виїхала. Товар надійшов до відділення Нової пошти, прийшов його отримувати, а на місці з'ясував, що товар був відкликаний відправником та виїхав з міста Шостка назад. Хлопчина, звісно, набрав продавця, той пояснив, що пересилка коштує більше, ніж він отримав авансу, тому завернув її назад. Попросив ще перерахувати гроші, щоб не було жодних сумнівів. І запевнив, що зараз все владнає. Малий знову перерахував гроші, але бажаного мотоциклу так і не отримав. У посилці був не мотоцикл, а була цегла складена. І таким чином він не отримав свого товару та майже 17 тисяч гривень відправив невідомій особі, яка його обманула. У поліції хоч і розпочали кримінальне провадження, афериста наразі так і не вирахували. Та, звісно ж, не затримали. І зробити це буде відверто складно.
Як бачите, шахрайських схем існує чимало. Я розповів лише кілька конкретних прикладів і сподіваюсь, вони допоможуть вам уникнути біди. Будьте обережні і завжди міркуйте, коли вам пропонують щось незвичне та сумнівне. Бережіть себе!